Радіо UA Чикаго. Власне, приниження Володимира Путіна. Нова обкладинка журналу The Economist. Видання зазначило, що до створення ілюстрації їх спонукав заколот Вагнера, який викрив зростаючу слабкість російського диктатора. Він показав, що не може виконати свій перший найбільший обов'язок лідера – забезпечити безпеку держави. Про це наголосили в цьому журналі. Також маємо інформацію від Буданова про те, що російські ВСБ отримали завдання вбити Пригожина. Чи будуть вони успішними в цьому? Час покаже. Так чи інакше, всі потенційні замахи на вбивство не будуть швидкими. Їм знадобиться певний час, щоб розробити відповідні підходи і досягти етапу, коли вони будуть готові до масштабної операції. Але я хотів би підкреслити, що це велике відкрите питання. Чи вдасться їм це здійснити? Чи наважаться вони виконати цей наказ? Так розмірковував голова ГУР, і дуже цікаво подискутувати насправді. Ну, дійсно, ФСБ РФ отримала завдання. Завдання від кого? Ну, неважко, напевно, здогадатися, від Владимира Путіна і його оточення. Чи задіяний цікаво в цьому Кадирові? Тому що Кадиров, пам'ятаємо, після заколоту підтримав, власне, і доєднався до Путіна про те, що Пригожину тут не місце, і чого він взагалі пре на Москву. Ну, власне, загалом від цього всього виграють тільки українці, тому що, як мінімум, ліквідується один військовий злочинець, а саме Пригожин. Бачимо, що його вже не стало в якби, медіа, переховується він в Білорусі, і переважна більшість ПВК «Вагнер» також. Ну, а сама організація вже, напевно, дійсно стрімко йде до свого завершення, до свого кінця. І, знову ж таки, великий плюс, тому що це одна з небагатьох була дієвих організацій, ну, давайте визнаємо правду, яка наводила безладу і деструктиву на сході нашої країни. Про це навіть визнають наші військові, що з ними було важко воювати. Але зараз бачимо, що лишається один на один з нами лише російська армія, яка, власне, сама себе знищує. Тому далі, подальші дії очевидні, і той контрнаступ, який проходить, я думаю, набере більших обертів і буде ще більш успішнішим, ніж ми того очікуємо. Радіо UA Чикаго.